Усе обличчя у синцях та гематомах. Ви лише подивіться на ці моторошні фотографії. Кілька днів Ніна Іванівна зовсім нічого не бачила, бо одне око просто не могла відкрити, а інше було залите кров'ю. Лицо опухше, синє, і тут він ще синього. Ну, зараз немножко сходить, тому що мажуть, очі капають. У лікарні жінка опинилася після зустрічі з неадекватним сусідом. Синці вже посходили, але пенсіонерка й досі не може нормально ходити через страшні болі у всьому тілі. Каже, що нелюд бив її ногами і навіть обухом від сокири. Він неожиданно з'явився, як от чорт із табакерки. Я кажу, Вітя, що ти хочеш від мене? Ну, він мені одразу... І почав бити ногами. Я упала і я потеряла сознання. Спіймав свою жертву нелюд біля цвинтара в кінці села. Місце тут малолюдне. Жінка каже, він напав на неї раптово і підступно зі спини. А після того, як відлупцював, то покинув непритомну жінку помирати у чагарниках. Найстрашніше те, що очевидцем знущань стала односелиця нападника та жертви. Але жінка побоялася захистити бабусю і втекла. Ніна Іванівна пригадує, що коли отямилася, біля неї вже нікого не було. Стікаючи кров'ю, вона все ж зуміла дійти до магазину та попросити про допомогу. Лице було в крові, нічого не могла говорити. І тим більше вона держалася за голову, видно, головні болі були. Оце що? І ми навіть, я не могла їй щось спитати. Так жорстоко відлупцював жінку 60-річний Віктор. У селі кажуть, що він інвалід з дитинства, погано розмовляє і має призначеного судом опікуна. Ніна Іванівна переконана, розлютила чоловіка, бо той почув, як вона скаржиться рідним на його поведінку. Я їй говорю, Галя, поговоріть з Віті, пусть він мене не трогає. Тут він вискакує із-за угла і пугає мене. Мені ж не 15 років. Я не звернула увагу, що він вперед побіжав. Він такий довольний побіжав вперед. У селі Віктора добре знають і такою поведінкою шоковані. Кажуть, що чоловік ніколи не був агресивним. Жартома розповідають, єдиний його недолік – дивні розваги. Віктор полюбляє лякати мешканців і собак саморобним батогом. Він таку робить пльотку, на кінець прив'язує мотузочка, вона тоді хлопає, так як розйом стріляє. А собаки бояться, тікають. Так що йде ззаді, та гав, гавкне. Ото, якось йшли дві баби п'яні, то він ззаді нишком пішов, так як гавкнув, не розбігли. То я сміявся півчаса коли. Віктор живе сам, але вдома його застати не вдалося. Зрідка до чоловіка приїжджає сестра та племінник. Опікун із надзвичайними новинами зустрічатися не захотів. Телефоном запевнив, що погодиться із будь-яким рішенням суду. За 60 років не було в нього агресії, я не буду розслідувати, наговорять, що там його довели чи не довели. Є для цього органи, хай вони розбираються. А от дехто з місцевих взагалі у всьому звинувачує саме постраждалу Ніну Іванівну. Мовляв, пенсіонерка тримала зуб на чоловіка, бо той розповів сусідці, що вона краде у неї сіно для кіз. На розбірки між жінками в село навіть приїжджала поліція. Мені Вітя прийшов, каже, що вона тебе бере сіно. Я приходжу дійсно, так як він розказав, це вона на нього з'їлась. Каже, як вона мені камінцем розбила вікно. Повітря, не трогай. Потім хлопчик петарди йому в двір кидав. А потім він десь йшов по полі, а вона з ламакою так і нос до нього бив. Зараз у цій дивній історії намагаються розібратися правоохоронці, а далі вже суд вирішуватиме, чи безпечний Віктор і чи варто його після такого вибуху агресії відправляти на примусове лікування.